Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами катушка Shimano AeroBB. Постараюсь зробити цей ролик таким коротеньким, тому що, по суті, ця катушка зроблена на базі, на тій же самій базі, що Sahara Husky, але з деякими своїми фідерними особливостями. А в даному випадку у нас тут буде 5000 сьогодні. Так, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо низьку передатку, яка більше підходить до фідера, тобто 4,7 до 1. Навантажений на фрикціон цілих 11 кг, 285 вага. По-моєму, це трошечки легше, ніж Shimano Sahara. Можливо, за рахунок шпулі. Тут шпуль більш глибока, метала менше. Можливо, ще за рахунок чогось. А 3 плюс 1 підшипник. Отут уже ми одразу бачимо відмінність від Sahara. Тобто на один підшипник тут менше. Ну і, власне, 80 см за один оберт вона має вибирати у нас шнура або жилки. Чим цікава дана катушка? Це на відміну від тих, які позиціонуються як спінінгові. Тут, по-перше, є туди-сюди, тобто перемикач стопорозворотнього ходу. Також тут у нас є кругла підпружинена кліпса. Ну і, власне, нібито фідерного тут... Щось конкретне фідерне на цьому і завершується. Тобто, ніщо вам не заважає використовувати дану катушку і для спінінгу також. Ну, а для фідеру зручненька кліпса, кругла, популярна зараз. Чому ні? Ну, і туди-сюди. Багато людей ним користуються. Так. Що у нас тут цікаво? Довжина фрикціону. От, повністю у нас розслаблений. Тобто, робимо половинку обороту, оберт. Півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною. Ну, майже 5 обертів довжина фрикціону, тобто він у нас такий дуже довгий спінінговий, який регулюється так дуже плавно. Так, перше, що тут ми бачимо, це гаєчку, вона розбірна, вона без манжету, вона з пружиною. Тобто можна розкрити її, замінити пружинку на втулку і зробити фрикціон більш швидким. А також можна буде дістати з нашої шпулі, відповідно, шайби і замінити їх на, наприклад, карбонові або пластикові і зробити фрикціон також швидким, якщо це, звісно, вам потрібно. Тут ми бачимо ось таку от доволі цікаву форму пружину. Так, бачимо. Ну і відповідно кліпса наша за рахунок неї підпружинена. Тобто буде добре працювати, не травмуючи жилку або шнур. І також, що кидається в очі, тут немає зовсім перфорації, знову таки для фідерної ловлі, це дуже добре. І дана катушка існує в розмірах... Не тільки C 5000, а й C 4000 і 3000 відповідно. Ну, 3000 нам не сильно цікаво, це більше така пікерна тема. А от 3-4000 це катушки для медіума. І в принципі вони, четвірка і п'ятірка, вони в принципі однакові, відрізняються лише трошечки там діаметром шпулі. Ну, відповідно тут діаметр по бортику 54 мм. Саме по бортику. Так, дістаємо. Тут ми бачимо всередині у нас ну, таку собі класичну схему. Тобто у нас три фетрових м'яких шайби і три шайбочки, відповідно, металевих. Так, далі. Що тут дуже класно, так це форма кноба і він такий софт-тач, а-ля от як у дайвих халтешках, але... Як на мене, приємніше. Якщо чесно, мені ще більше подобались оці старі важкі кноби, як на цих от золотистих Husky, Сахарах. Вони такі от трошки ніби як під шкіру зроблені, схожі на щічки фотокамер. Тут трошки інший, він легший. Ну, на дотик суб'єктивно для мене трошечки менш приємний, ніж старі кноби, але при цьому це доволі дорогий кноб. І такі стоять на старших моделях. Ручка, відповідно, вкручується, і що дуже круто, на відміну від дайву, вона не просто вкручується, а ще й складається. Це дозволяє нам використовувати дані катушки з будь-якими чохлами, не обов'язково з чохлами, у яких є додаткова кишенька під ручку, яка повинна викрутитись повністю для того, щоб перевести катушку у транспортне положення. Також, на відміну від цього ж сегменту дайви, так, є.
кноб у нас тут розбірний. Тобто тут ми бачимо дві втулочки 4×7×2,5. Перша. Ну і відповідно з цієї сторони друга, які дуже легко замінюються на підшипники аналогічних розмірів. 4×7×2,5. Підшпульний вузол стандартний, нічого особливого. Так, ну і відразу ж відповідно ролик. Так, ролик у нас тут, ну, очікувано, що він на втулочці, на такій от, великій металевій стандартній. А відповідно, все це дуже легко замінюється на підшипник 4×7×2,5 і спеціальну втулочку. Вона і дистанційна, і якби закриває також наш підшипник з цієї сторони від потрапляння туди води і, ну, води, бруду і так далі. Що у нас тут цікавого? Тут у нас є наш так званий лускунчик, який у нас клацає у відповідно повністю відкинутому положенні дужки, і такий звуковий супровід відбувається, ну і додаткова фіксація невеличка. Що також уже натякає на, ну, на те, що запозичення цей механізм все-таки з більш дорогих катушечок Shimano. Але разом з цим, ну і це така собі шиманівська фішка. Але разом з тим, тут, на відміну від тієї ж Дайви, тут у нас немає проміжних таких проставочок-втулочок, які б, ну, захищали від зношування наш важіль дужки. І якщо сюди потрапляє пісочок, то без оцієї от перехідної втулочки даний вузол в катушках, ну, коротше, в катушках без неї даний вузол зношується все-таки швидше, тому потрібно час від часу слідкувати за його чистотою. Так, ну відповідно далі у нас іде наша обгонна муфта. Тут така шайбочка зверху над гальмівним барабаном, на яку і опирається відповідно вже наш ротор. Ну і власне сам гальмівний барабан і ось ця наша крута шиманівська величезна обгонка. Скажімо так, старого зразка, яка... Ну, я би сказав, що це дуже-дуже безпроблемна штука, з якою не виникає майже ніколи ніяких проблем. І навіть при потраплянні туди якогось бруду, навіть коли вона стає брудною, вона все одно досить класно працює. Відкрили, і що ж ми тут бачимо? Перше, відповідно, ми бачимо підшипнички, відповідно, головні шестерні, і на піньйоні. На піньйоні опорний підшипник перший. Також, окрім всього, у нас тут є направляюча. Направляюча у нас одна. Дістаємо нашу направляючку. Вона тут одна. Знімаємо підгальмовувач ротора. І що ми тут ще цікавенького бачимо? Тут ми бачимо, відповідно, доволі дорогу головну пару, повністю покриту оцим от чорним керамічним Hagan покриттям. Так? Ну, по-моєму, називається Hagan, маркетингова назва цієї штуки. І покрита не тільки головна шестерня, але і шестерня приводу паразитки. Далі, з іншої сторони, ми бачимо ще один підшипник, на який опирається головне колесо. Підозрюючи, що це 7×11×3, тобто він менший, ніж попередній. І що тут ще цікавого? А тут у нас є, нарешті з'явилося у Shimano оце от демпферне кільце, яке було у Дайви. Ну, вже досить давненько. Навіщо воно потрібно? Воно потрібно для того, щоб гасити оці стуки, клацання. Вони, в принципі, нічого поганого не роблять, але катушки, коли трошечки змазка втрачає свою актуальність, або просто тут недостатня липка в'язка змазка, яка не може гасити оці от клацання в верхньому і нижньому положенні шпулі, то на допомогу приходить оце от демпферне кільце на кулечку або шпіні паразитки. Ну і відповідно ми бачимо таку величеньку паразитку і шайбочку під нею. Власне все. Підшипника немає і можливості встановити його також сюди немає. І ось, власне, найголовніша відмінність від Shimano Sahara тут, як на мене, це відсутність підшипника на хвостовику так званого X-шипу. Тобто тут стоїть втулочка 5×8×2,5, яка замінюється на такого ж розміру підшипник. Так, друзі, катушечка зібрана. Сюди у нас додані підшипники. В ролик доданий один підшипник, плюс тюнінг втулка на хвостовик без кінечника там, плюс шайбочка оця демпферна. І два підшипники додані в
кноп. Тобто додано 4 підшипники, вийшло у нас тепер 7 плюс 1, хоча з коробки було 3 плюс 1. Тобто катушечка тюнінгована по максимуму і буде ходити дуже приємно і дуже довго у свого господаря. В цілому, що можу сказати по ній? Знаєте, цілком може бути. Особливо для тих риболовів, які трошки так або втомилися, або не хочуть собі катушку від дайва, то ось це для фідера прям... Ну, я вважаю, що катушка дуже класна, має своє місце, тим більше, що в неї є 5000-й розмір з низькою передаткою. В принципі, еквівалентна їй є Сахара FJ, якої є навіть на один підшипник більше, і так само є вже в нових, ну, 2022 року, здається, вони туди-сюди також з'явилися. Але там трошки не зовсім фідерна кліпса і немає редюсера. Тому катушка, повторюсь, цілком і цілком займе своє місце на ринку. Я думаю, що спінінгісти її також цілком можуть купувати, тому що, ну, там для, не знаю, для хеві-джингу, наприклад, чому би ні. Хід у неї дуже і дуже приємний, доволі дорогі тут шестерні стоять, власне такі самі шестерні стоять і в старших моделях. Ну і вага для 5000-го розміру, тут немає якогось, це не SI4+, але тим не менше 285 грамів у 5000-му розмірі, це цілком і цілком непогано. І з приводу її застосування, на який фідер, для яких ваг підійде. Я вважаю, що ця катушка десь, вона для медіум фідерів ідеально підійде, що в 5000-му, що в 4000-му розмірі. Тягнути вони обидві будуть, на мій погляд, десь грамів до 60, це чиста вага кормушки без корму. Можливо, якісь компактні 70-ки також будуть тягати нормально, але найбільше 80 я б уже не став. Ну, якщо дуже потрібно, звичайно, один раз половити можна, але постійно ловити на цю катушку 80-ками все-таки буде тяжко. Прям тяжко. А якщо залишилось якісь питання, ласкаво прошу в коментарі. Не забувайте підписуватися на канал. Ну і до зустрічі в нових відео.